На базі навчально-курсового комбінату ПАТ «Укрнафта» зібралися співробітники з Охтирки, Прилук та Полтави. Для них керівники підприємства проводять нове тестування та навчання. Ця система для всіх них нова, бо розповідає директор департаменту цілісності активів ПАТ «Укрнафта» Олег Северин. Проходить вперше. За словами керівника, це дозволить співробітникам компанії вийти на новий рівень оцінки їх знань та професійних якостей. Кожен спеціаліст може проявити свої знання у своїй галузі. А це, у свою чергу, дасть змогу об'єктивно підвищувати заробітну плату робітникам. На даний час на підприємстві діє інша система нарахування премій, а саме за результатами роботи за півроку. Утім, Олег Северин наголошує, цього недостатньо. До кожного співробітника має бути індивідуальний підхід. Ця оцінка знань, вона ні в коєму разі не має на меті когось звільнити або когось навпаки звинуватити в тому, що він не знає чогось. Якраз ця оцінка знань, вона дозволить нам, як команді керівників, підійти більш відповідально до того процесу навчання, який ми запланували на цей рік. Пан Олег додає, цьогоріч їх компанія на навчання співробітників виділила значні кошти. Саме щоб доцільно їх використати, керівництво підприємства вирішило спочатку провести зріз знань. Мовляв, завдяки йому вдасться закрити у співробітників так звані білі плями у знаннях. Після цього учасники заходу розходяться по кабінетах. Менеджер з навчання та розвитку персоналу Євген Куницький розповідає, сьогодні головне – виявити сильні та слабкі сторони кожного співробітника. Мовляв, у подальшому буде зрозуміло, над чим найбільше потрібно працювати. А дистанційна форма навчання «Клік» і дає змогу робітнику у зручний час удосконалювати свої знання. Система дистанційної освіти «Клік» дозволяє нашим співробітникам навчатися будь-який зручний для них час та розвиватися у різних напрямках. В нашій компанії працюють дуже талановиті люди, але вони дуже скромні. І сьогодні ми хочемо накопати їх багаж знань та виявити їх зони розвитку. Директорка навчально-виробничих комбінатів ПАТ «Укрнафта» Олена Ульченко розповідає, навчання робітників у компанії проводять постійно і по всій території України. Вона також переконана, нова система тестування та вдосконалення знань і навичок дасть гарний результат. Це дуже зручно. Кожен працівник компанії інженерно-технічний може зайти під своїм логіном, паролем і, коли в нього є вільний час, пройти це навчання, а потім в кінці пройти тестування. Ми людей не відволікаємо від їх основної роботи і з тим ми таким чином ми розвиваємо їх, да, і навчаємо. Далі співробітники заповнюють анкету «Самооцінка». Також спеціалістів оцінить керівник, а потім ще й колеги. Цю процедуру планують повторювати кожні півроку. Марина Покшіна, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».